Стоїть явір над водою, воду похилився, на козака пригоденька козак зажурився. Не хилися, я, вороньку, ще ж ти зелененький, не журися, козаченьку, ще ж ти молоденький. Не рад явір хилитися, вода корінь миє, не рад козак журитися, так серденько ниє. Ой, приїхав з України козак молоденький, Оріхове сіделечко, ще й кінь вороненький. Ой поїхав на чужину, та там і загинув, свою рідну Україну навіки покинув, Звелів собі насипати високу могилу, Звелів собі посадити червону калину, будуть пташки прилітати, калиноньку їсти, будуть мені приносити з України вісті.